Доброго дня, пані та панове! Зараз ми проведемо розпаковку та короткий огляд накладки CleanLine 20 від компанії Geberit. Артикул продукту 154-450КС1. Комплект запаковано в коробку з міцного надійного багатошарового картону. В боковій частині є наклейка з назвою виробу та артикулом. Отже, що ми маємо? Сам дренажний канал, випускний патрубок з захисним кільцем, два комплекти заглушок, спеціальна присоска та дві інструкції. Одна по догляду, інша по монтажу. Офіційна гарантія на накладки Geberit CleanLine – 10 років. Інструкція з монтажу дуже проста. Вона виконана у вигляді картинок та інтуїтивно зрозуміла. Якщо ж цієї інформації замало, ви можете подивитись детальне відео по монтажу системи на офіційному сайті Geberit. Дренажний канал є другою складовою для облаштування душової зони без піддону. Перший – це корпус каналу, який потрібно купувати додатково. Канал покритий спеціальною плівкою, що захищає його від пошкоджень при транспортуванні та монтажі. Сам канал виконаний з нержавіючої сталі. Основна його частина – матова, бокова – глянцева. Особливістю каналу CleanLine 20 є його відкрита поверхня без канавок, що виключає можливість утворення прихованих відкладень та бруду. Мити канал максимально просто. Достатньо протерти його ганчіркою. На середній частині каналу закріплений спеціальний гребінь, який запобігає потрапляння бруду та волосся в каналізацію. Присоска з комплекту потрібна для того, щоб легше дістати гребінь. Його також дуже легко чистити, просто промивши проточною водою з лійки. Але повернемось до самого каналу. Його висота 0,8 см, ширина 4,3 см, довжина 90 см. За бажанням, довжину каналу можна зменшити до 30 см. Для цього частину каналу відрізають ножівкою з дрібними зубцями. Після обрізання бічні частини треба закрити. Для цього в нагоді стануть заглушки. Можна обрати світлі або темні. Усе залежить від кольору вашої плитки. Лінійний трап CleanLine можна встановлювати як біля стіни, так і в центрі душової зони. Точність установки впритул до стіни забезпечує спеціальний ексцентрик, що дозволяє відрегулювати місце стиковки. Як це зробити, ви можете побачити у відео по монтажу. Перевагою цього каналу є те, що він монтується під плитку і садиться на клей. А ось за надійну фіксацію на клей відповідають отвори на задній частині каналу. Загалом ця система підходить під оздоблення плиткою висотою від 8 до 35 мм. При цьому важливо, щоб нахил плитки був від 1 до 2 градусів. Швейцарська компанія Geberit дає 10 років офіційної гарантії на душовий канал CleanLine. Ви можете звернутися до інфолінії з будь-яких питань, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування. Дякуємо за перегляд і бажаємо вам вдалих покупок!